Спасибо, и вас так.
местах детей до 14 лет без сопровождения родителей. Національна поліція України інформує. Відповідно до рішення Кабінету міністрів України 6 квітня було введено ряд додаткових обмежень для громадян. А саме, перебувати у громадських місцях без вдягнутих засобів індивідуального захисту, респіратора або захисної маски, перебувати на вулицях без документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство чи її спеціальний статус, відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, лісопаркові та помісті. Ладно, идем с тобой. Ромочка, смотри, сколько у дедушки медалей, видишь? Ложите пачку. Там не надо ставить, они сейчас могут упасть. Там. Девочки, ставьте, говорите ребятам, что вы там ставили. Что делаете? До решения Кабинета министров Украины 6 квітня было введено ряд додатковых обмежень для громадян. А саме, перебувати у громадських місцях без вдягнутих засобів індивідуального захисту, респіратора або захисної маски, перебувати на вулицях без документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство чи її спеціальний статус, відвідувати парки, скверні, відвідувати спортивні чи дитячі майданчики, перемішуватися в групі усіх. Yeah.
Спасибо.